Полтавській області за звітний період вже відбулось 17 фактів дорожньо-транспортних пригод з дітьми. Це на 6% більше, ніж в минулому році. І дві дитини загинуло в таких ДТП. Хочете звернути увагу, що розпочинаються у нас літні канікули, і зараз діти поїдуть до бабусь і будуть менш контрольованими батьками. Тому хочеться наголосити на тому, щоб діти були максимально контрольовані під час їхнього дозвілля на канікулах. Хочу нагадати, що до 14 років на велосипедах діти повинні їздити на закритих майданчиках, а вже після 14 років повинні дотримувати всіх правил. І хочу наголосити, щоб батьки донесли до дітей, щоб вони виконували всі правила. Це шоломи, це обов'язково наколінники. Що стосується темної пори доби, це взагалі болюча тема, як для пішоходів, так і для велосипедистів. Потрібно бути в більш яркому одязі, білому одязі, він найкраще в темну пору доби. А також, щоб на велосипедах і на дітях були відповідні світловидобуваючі елементи, такі як флікери. На велосипеді обов'язково спереду повинна бути у нас ліхтар, а позаду червоне світло. І по бокам на колесах повинні бути також світловідбиваючі елементи, для того, щоб уникати дорожньо-транспортних пригод, щоб водії більш були уважнішими.